Voilà. Das passt. Вот. Можно я своего трактора поставлю тебе в гараж? Что? Ну, это можно трохи прополоть огірки. Ну, на огороді посапати. Полить водичку, наносить води з колодця. Що ти хочеш, Коль? Ну, хоч один раз треба. Коня хочу в сарай поставити. Ну, ложку дьогтя бросить в бочку меду. Ну, трохи форточку відкрить, провітрить треба разочок. Не понял. Ну, я так кажу, що треба поубирати в хаті, попилисосить хоча б раз уже. Тому що два місяці не убрано в хаті вже. Тебе хочу, що ти не розумієш. А. Можна? Сьогодні не можна. Чого? То що праздник? Який праздник? Красний день календаря, Коля. Не поля. Ну, 1 мая. То 8 на дворі. Ну, магазин закрит на переучет. Заведующая в отпуске. Ну, каникулы простоквашино, понимаешь? Ты нема настроения? Как бы так. А, все. Ну, тоді, Валя, сматуємо удочки, сворачиваем палатку, тушим костер, ставим наручники собак. В смысле? В смысле, закрываем рот и спимо, Валя. Обідло просто, Валя. Хочеться попрацювати, а тут праздники.